Калузьку ЦРЛ з робочим візитом відвідала голова обласної державної адміністрації Світлана Онищук. Особисто передала генеральному директору медзакладу Ярославу Морозу сертифікати на нове сучасне обладнання. Два наркозно-дихальні апарати, які є вкрай необхідні для проведення операційних втручань. Важливо, щоб наші лікарі, щоб наша медицина, щоб сфера охорони здоров'я мала належне обладнання, щоб була можливість проходити належну діагностику, бо від цього залежить, як поставлять діагноз і як можна далі проводити чи реабілітацію, чи хірургічне втручання. Я сьогодні хочу передати вам сертифікати, тут вже є також дихальні апарати, які задемонстрували себе особливо під час ковіду свою важливість, але вони потрібні і для реанімаційних відділень, і для людей, які після операції, для важкохворих. Тому надіємося, що ці апарати будуть корисні для наших людей, які звертаються, які потребують такої допомоги. Хочу вам передати. Приблизна вартість одного такого апарату – близько 1 мільйона гривень. Обладнання вдалося придбати за сприяння Міністерства охорони здоров'я, за кошти Світового банку та підтримки голови ОДА Світлани Онищук і директора Департаменту охорони здоров'я ОДА Олександри Бойчук. Донедавна Калузька ЦРЛ мала тільки один наркозно-дихальний апарат. Це наркозно-дихальні апарати, сучасні наркозно-дихальні апарати. Чим вони відрізняються від звичайних ШВЛ? Звісно, тим, що вони значно якісно можуть надати і провести стан наркозу. Це є суміш газів, яка доставляється до легень у вигляді кисню, і суміш ліків. Для пацієнта це є значно легше перенести такі види анестезії. Для лікаря, анестезіолога, який надає цю допомогу, це є контрольований процес, практично в автоматичному режимі. Станом на сьогодні наркозно-дихальних станцій, так званих, або наркозно-дихальних апаратів у нас всього 3. Разом з цими двома. Тобто маємо 3 апарати. На сьогоднішній день це для такої лікарні, як ми, не дуже багато, але її достатньо, щоб ми могли вчасно і якісно надати оперативне лікування, провести анестезію. Дані станції є новітнього покоління, які нам нададуть більш безпечний, більш контроль, менше використання великої кількості анестетиків, які використовувалися в ті часи, які не були потрібні, раніше. Наука, медицина стоїть постійно розвивається. Ці станції забезпечують нам великий вплив, велику кількість наркозів, легкого пробудження нашим пацієнтам. Також очільниця області Світлана Онищук подякувала медикам за їхню невтомну і нелегку працю і вручила грамоти ОДА медичним працівникам Калузької ЦРЛ.